Доброго дня, мене звуть Ростик, тренер та дієтолог з євроліцензією. Більшість тренерів та дієтологів показують вам своєрідний ресторан, там, де подають страви. Я би хотів вас завести на кухню і показати, як я працюю по євростандартах з моїми учасниками клубу, які в мене працюють дистанційно. Основою я вважаю ментальну підтримку, тому що вони зі мною 24/7. Вони задають ті запитання, які їх підтримують в подальшому. Тобто відповіді, які даю, максимально дають напрямок цій людині, куди рухатись і як рухатись. Тому що ментальна менторська підтримка – це дуже важливо у супроводі. Тому мій супровід 24/7. Ми щотижнево робимо з ними заміри, де слідкуємо їхній результат. Також бачимо фотозвіти до та після. Після замірів та візуальних результатів я бачу корекцію, тобто що потрібно зробити, підкоригувати цьому учаснику чи цій учасниці. Це дуже-дуже класно працює, тому ми працюємо в синергії. Кожного разу йде в нас адаптація під ситуацію. Підлаштування під клієнта – це є той граль, який допомагає мені синхронізувати, тому що багаторічний досвід та сотні задоволених клієнтів мені говорять про це. І якщо вам цікаво, що мої слова – це справді твердий кристал правди, переходьте в описі відео, там більше деталей.